Від Запорізької міської ТВК вчора облвиборчком прийняв спочатку лише два протоколи із чотирьох, де зазначені результати голосування за депутатів в обласну раду та виборчих округах обласного центру. Виправлені документи Запорізька комісія привезла на перевірку до ОВК о 22-й годині. Протокол про підсумки голосування у межах усього територіального виборчого округу 1 має певні недоліки. В зв'язку з цим ми зобов'язали комісію усунути ці недоліки та надати до Запорізької обласної територіальної виборчої комісії протокол з позначкою уточнений. Також це стосується до протоколу, відноситься до протоколу про підсумки голосування в межах усього територіального виборчого округу номер 3. Також згідно нашого рішення ми направили територіальну виборчу комісію Запорізьку міську з метою та зобов'язали їх усунути виявлені недоліки. Це недоліки пов'язані з математикою. Тобто з арифметикою десь, можливо, невірно було, технічно невірно були зазначені цифри. В зв'язку з цим, ну, це можна зрозуміти, оскільки Запорізька міська територіальна виборча комісія підпорядкування собі має більшість дільничних виборчих комісій, 313. І в зв'язку з цим, можливо, було виявлено, можливо, була допущена відповідна помилка. Два протоколи прийняли, два відправили на уточнення. Є замечання по протоколу. Зараз будемо уточняти. Неявка Бердянської міської ТВК унеможливлює встановлення підсумків голосування. І зараз розглядається питання щодо витребування виборчої документації за допомогою правоохоронних органів, пояснив голова Запорізької обласної виборчої комісії Віталій Борисенков. Жодних пояснень, лише є пояснення такі, що наша територіальна виборча комісія проводить повторний підрахунок голосів у відповідних дільницях, що розташовані в межах міста Бердянська. Я виїхав до головного управління Служби безпеки України в Запорізькій області з метою доставлення повідомлення відносно Бердянської міської територіальної виборчої комісії. Тобто зараз ви в СБУ, да? Да. На сьогодні Бердянська міська територіальна виборча комісія не зробила протокол з виборів депутата обласної ради, не зробила протокол з виборів депутатів районної ради. Вони ще перераховують дільниці. Дільниці порахували, принесли протоколи, але територіальна виборча комісія вирішила, що треба зробити перерахунок цих дільниць вже складом територіальної виборчої комісії. Вони 3 доби перераховували 1 дільницю, намітили 8 поки що. Але там партія «Батьківщина» подала до суду, і ми не виключаємо, що будуть перераховувати всі 56 дільниць.